День пам'яті та примирення, ремонт дороги, відкриття сервісного центру та допомога тим, хто її потребує. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Черги на кордоні, години очікування, аеропорт працює, про нескасовані авіарейси, ремонт дороги, відновлення ділянки траси Н-09 Мукачево-Рогатин. Будувати, не добудувати, безкінечна реконструкція, травневий сніг. Наслідки діяльності чи природні аномалії? День матері, вдячність та любов для найрідніших. Також сьогодні про те, чому варто боротися з пластиком, що перетворюється на загрозу всьому живому. Про те, чи буде новий аеропорт на Закарпатті, про підтримку, яку можуть отримати фермери, чого потребують вихованці Вільшанського інтернату, як молодь прагне будувати родини, та як відкрився новий сервісний центр в Іршаві. Про це та набагато більше дивіться вже за мить. 8 та 9 травня в Україні, як і в світі, відзначають Дні пам'яті та примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни. Ці дні присвячені пам'яті тих понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірване насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим дітям і старим. Усім загиблим і всім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла Другої світової війни. Втрати України в Другій світовій є одним із найбільших серед країн, що постраждали від нацизму. Відзначили День перемоги над нацизмом у Другій світовій і на Закарпатті. Ветеранів Другої світової війни в області залишилося не так уже й багато, десь біля 1500 чоловік по всій області. От. Но що би я хотів ще сказати, що закарпатці після визволення Закарпаття біля 15 тисяч чоловік пішли добровольцями за визволення далі західних держав. Сотні краян прийшли на пагорб слави в Ужгороді. Жителі сформували колону. Спершу поклали квіти до могил героїв, які загинули на сході України. Діти Другої світової теж ділилися спогадами про ті страшні дні та побажали Україні єдиного миру. 4 роки було і почалась війна. Щось пам'ятаєте? Пам'ятаю все, як вчора було. То все дуже в пам'ять врізалося. Я народилася в Києві, бачила всю цю біду, бо стояли німці, і тато в мене загинув. Вже освободив Київ, освобождали Житомирщину, і він там містечко Любар, там є ціла братська могила з великим пам'ятником. Хотілося б миру всім людям, щоб закінчилась та війна, що на сході йде, щоб всі жили мирно і благополучно. Тож низький уклін всім ветеранам Другої світової війни і вічна пам'ять тим, хто віддає своє життя заради України. Новообраний президент Володимир Зеленський підкреслює, що ніхто не має права приватизувати перемогу в Другій світовій війні. Про це він написав у себе у Фейсбук. Цитую, війна торкнулась кожної української сім'ї. Внесок українців у перемогу величезний. Ніхто не має права приватизувати цю перемогу. Казати, що вона могла відбутись і без українців, наголосив Зеленський. Додам, що в грудні 2010 року президент Росії Путін заявив, що перемога в Другій світовій війні могла бути отримана і без участі України. Початок тижня, що минає, закінчення Великодніх свят і кілометрові черги на кордонах. Люди годинами стоять в чергах, рухаючись в середньому пів кілометра за годину, аби потрапити до Словаччини та Угорщини. Тут 2 години вам піднялися тільки скільки? Стоїмо. Кажуть, о словаки не роблять. В принципі, не за нашими проблема. О словаки оформляють по півгодини, по 40 минут одну машину. Вроді така інформація. 2 години стоїмо. Помаленьку то йде, багато машин. Багато людей приїхало дому на святки, а тепер всі повертаються за кордон. Так, мабуть, за то. Погано працюють, стоїмо півтора години. Як бачите, очередь дуже велика черга. Цю неділю цілу так, цей тиждень працює погано. Ми вчора хотіли їхати, не їхали, бо черга дуже велика. Сьогодні їдемо вже, бо треба їхати на роботу. Працюємо в Чехії. Ситуація на українсько-угорському кордоні ще гірша, інформують прикордонники Чопського загону. Черги тут на всіх КПП.
За метою прискорення контрольних операцій прикордонники вжили усіх можливих заходів, тобто збільшили кількість прикордонних снарядів, влаштували додаткові робочі місця. Крім заробітчан, які повертаються після свят на роботу, та гостей краю, які прямують додому, є інші причини зниження пропускної спроможності. Українські прикордонники пояснюють, що великі черги автомобілів на угорському кордоні виникли через технічні проблеми в базах даних угорських митників. Що стосується української сторони, знову ж таки, оформлення осіб та транспортних засобів здійснювалося нами по мірі можливості. Ну, наскільки звільнялось місце для транспортних засобів, ми працювали в штатному режимі, але угорська сторона просто в силу технічних причин не змогла прийняти таку кількість пасажирів. Ну, а ті, хто перетинав кордон на початку тижня, кажуть, що в чергах довелося стояти і на угорській стороні. Великі черги, дуже великі. Ну, приблизно годину стояти в черзі, щоб пройти хоча б кордон. Якщо сам переходиш, то хвилин 15. Можуть і два дні держати. Прошлий раз держали, два дні люди ставились ввечері в 10 годин. І перейшли на наступний день в 11 годин, бо кажуть, комп'ютер не робить. У них завжди то комп'ютер зависає, ну, іноді вони цим, як то кажуть, пользуються і здіваються. Наших не пускають. І от так. Ми, навіть якщо 10 машин буде, буває, що годину-дві стоїш. Вони закриються, три полоси, вони на одній тільки пускає. І точно так з угорської сторони, коли заїжджаєш. Одна працює, черга аж почти до села, вони другу не відкриють. Протягом тижня черги зменшились, однак говорити про те, що на кордонах чекати не доводиться, поки зарано. Останнім часом у ЗМІ та соцмережах шириться інформація про скасування регулярного авіарейсу Київ-Львів-Ужгород у травні завдяки нерентабельності, хоча його ще лише недавно запустили. Аби переконатися в достовірності даних, наші журналісти звернулись безпосередньо до керівництва міжнародного аеропорту Ужгород, тож детальніше про долю єдиного авіарейсу на Закарпатті Ірина Ковальчук. У залі міжнародного аеропорту Ужгород порожньо, лише працівники закладу, які нудяться без роботи. Нема пасажирів, ніхто не приходить, може купують через інтернет, не знаю, пасажирів дуже мало, квитки дуже дорогі. І ну, я ціни конкретно не знаю, так знаю, що до Києва десь 3-3,5 тисячі в одну сторону. Рейс по п'ятницях, то ніхто не полетить. Раніше літали ми кожен день рано, 7:15 би виліт, 19:15 з Києва, да, люди були, літали. Зараз, вибачте, 4, 5, 8. Бажано, звісно, на кожен день перейти, на рану. Було б добре. Останнім часом у ЗМІ та соцмережах ширилась інформація про взагалі скасування у травні регулярного авіарейсу Київ-Львів-Ужгород, який запустили по п'ятницях з 15 березня через нерентабельність. Продаж квитків на найближчий рейс 17 травня призупинений. Рейси не скасують, просто ми вступаємо в нові, скажімо так, стосунки з авіакомпанією, тому що дійсно цей рейс був просто продовжений, був Київ-Львів, він був продовжений до Ужгорода, і він получився таки не дуже привабливим із-за того, що є пересадка в Києві, а все-таки люди пропонували, щоб був прямий рейс, і це було б зручно для мешканців Закарпаття, не тільки Закарпаття, для туристів і для всіх, щоб був прямий рейс. Йдуть перемовини з компанією для того, щоб здійснювала компанія кожен день понеділок, п'ятниця рейси. Директор аеропорту підтвердив, рейс справді збитковий, адже аби покрити витрати, а собівартість одного рейсу сягає 8 тисяч доларів, необхідно завантаження пасажирами 80%, а квиток повинен коштувати у середньому 150 доларів. Перевізник ставить, звичайно, питання про те, що ну, він може літати тільки, якщо йому це буде вигідно. Поки що цей рейс збитковий для нього. Я розкажу, через які причини. І є лист від нього на обласну раду з проханням розглянути питання про те, щоб компенсувати йому з обласного бюджету частину коштів для того, щоб цей рейс ну, не був збитковий. Мені здається, ну, на цій сесії, можливо, це питання і буде розглядатися наступного тижня, 16 травня. Міністр інфраструктури України Володимир Омелян на своїй сторінці у Фейсбук теж спростував інформацію про повне закриття авіарейсу Київ-Ужгород. З його слів, для стабільної роботи аеропорту уряду необхідно підписати важливий документ зі словацькою стороною про інструментальний захід. Прем'єр-міністр України був в Словаччині, і вони попередньо підписали протокол намірів для того, щоб підписати відповідну угоду по використанню повітряного простору або передачу відповідальності між двома країнами. Тобто вона є необхідною. Для цього
на кінець травня місяця планується відповідно опрацювати цей проєкт угоди. Ну, ми надіємося, що воно також скорішим часом буде реалізовано між урядами України та Словаччини. Завдяки системі продажу регулюють вартість квитків. Чим раніше замовив, тим дешевше, найдорожче у день виліту. А паралельно реклама, якої наразі бракує аеропорту. Крім того, необхідно запроваджувати систему компенсації, а з боку держави – дотацій. У нас бачення такого, що аеропорт не буде працювати, поки що немає. Тому що стільки ресурсів вкладено і коштів, і бажання, щоб аеропорт запрацював як для громади Закарпаття, так і для наших гостей. Тобто ми надіємося, що ми до останнього будемо працювати так, щоб аеропорт і надалі працював. Питання стоїть відшкодування. Будемо виносити питання на сесію. Депутатський корпус розгляне дану пропозицію. Якщо є можливість, буде відшкодування, буде компенсації. Тобто автоматично ми знаємо, що з 2016 року аеропорт утримується за рахунок обласного бюджету. Міжнародний аеропорт Ужгород має і перспективи. Ним цікавляться як українські авіакомпанії, так і міжнародні. Тому в планах запуск авіарейсів у європейські країни. Для початку – сусідні. Відкриття аеропорту в Ужгороді – тимчасове рішення. Для нас ключовим буде будівництво нового аеропорту на Закарпатті. Але для цього потрібні гроші, про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Каже, що Міністерство інфраструктури України вважає відкриття аеропорту Ужгород лише тимчасовим вирішенням проблеми авіасполучення із Закарпаттям. Будівництво нового аеропорту в Закарпатті обійдеться бюджету в 2-3 мільярди гривень. Автошлях Мукачево-Рогатин напрямку Мукачева ремонтують. Дорога в насправді катастрофічному стані. Наразі там тривають роботи. Підрядники встановлюють нижні шари, аби вони витримували навантаження важковагового транспорту. Обіцяють якість та надають гарантії. Більше про роботи – Світлана Комлєва. На ділянці дороги Мукачево-Рогатин в межах села Сільце габаритна техніка працює без зупину, однак рух для автівок не перекривають. Пропускають транспорт однією смугою по черзі. Водії кажуть, до таких незручностей за кілька тижнів вже звикли, однак не нарікають. Навпаки, тішаться, що нарешті цей шлях взялись ремонтувати. Рівнюють, ріжуть, зрізають, усе щось роблять. Слава Богу, що ремонтують, да. Що хоч щось роблять. Це вбито один яр. Саме вбитий за залужем був, а це якось друге місце було вбитий за залужем. Ми цього чекали вже давно. 30 кілометрів треба їхати півтора години. Я сам живу з села Великі Хом'яти, і цей же підрядник робив там дорогу. Уже пару років дорога хороша, хороша. Ну, а будемо бачити, що зроблять. Якщо подачі дозволить, то надіємося, що буде хороше. Водії сподіваються, що ремонт буде якісний, а поки готові терпіти тимчасові незручності. Тим часом інженер фірми-підрядника ШБУ-77, що виграла тендери на відновлення цієї ділянки, каже, роботи виконують за німецькою технологією холодного ресайклінгу. Холодний ресайклінг – то технологія, за якою старий дорожній одяг переробляється з додаванням нових кам'яних матеріалів, емульсії бітумної та цементу. В цьому шарі дорожнього одягу, який ми робимо основи, там є цемент. Враховуючи те, що всі фури, які, ну не всі, ну дуже багато фур, вони йдуть з перевантаженням, то для того, щоб не було колії, треба знизу мати щось таке з цементом. Ну, тобто шар дорожнього одягу, який укріплений цементом. Загальна товщина покриття разом з основою буде до 35 сантиметрів, з них 13 безпосередньо асфальтобетонне. Загальна товщина цього шару 22 сантиметри. То є основа дорожнього одягу. На цей шар ще буде вкладено вирівнюючий шар з асфальтобетону дрібнозернистого 8 см. І поверх нього буде ще щебенеомастичний асфальтобетон товщиною 5 см. Хоч цю дорогу і ремонтують за державні кошти, всіляко сприяють роботам і в районах. Зокрема, в Мукачівській РДА кажуть, дороги мають бути якісними, адже це обличчя району, а тому теж неабияк зацікавлені в їх відновленні та сприяють підрядникам у роботі. Мукачівська РДА нам допомагає чим? Нам потрібні площадки для того, щоб складувати кам'яний матеріал для відсипки дорожнього полотна, ну, дорожній одяг. Вони нам допомагають цими площадками. Ну, а також нам потрібні місця для забору води, бо ми працюємо з водою, теж дають нам такі місця. Фірма-підрядник, яка працює на вказаній ділянці, дійсно відповідально підійшла до робіт, каже заступник начальника служби облавтодору Закарпатської області. Ділянка ця, на яку підписаний зараз заключений вже договір, ділянка складає 10 кілометрів, близько 10 кілометрів. Роботи зараз виконуються на цій ділянці. Я думаю, що якщо будуть сприятливі погодні умови, то близько кілометра за два дні, кілометр однією смугою в середньому проходить асфальтоукладальник. І ну, за два дні це кілометр двома смугами, я думаю, що ми будемо робити.
Понад 220 мільйонів гривень виділено у 2019 році на ремонт 30 кілометрів дороги Мукачево-Рогатин. Після підписання угод у всіх напрямках розпочнуться роботи. Їх якість та масштаб закарпатці оцінять згодом. Загалом на всі дороги краю передбачена рекордна сума – 620 мільйонів з дорожнього фонду. Благодаря нашим депутатам, які постійно держать руку на пульсі, постійно допомагають нам, це Лунченко Валерій Валерійович, Путьовка Василь Васильович, Горват Роберт Іванович, звичайно, і місцева обласна державна адміністрація. І я закликаю всіх закарпатців, щоб брати активну участь у контролі над цим будівництвом. Давайте правову оцінку і допомагайте мені, як замовнику, вести контроль над будівництвом, щоб ця дорога була дійсно європейською дорогою. Роботи ж на цій ділянці протяжністю 10 кілометрів планують завершити вже за місяць за сприятливих погодних умов. Повинно робитися. Ми ж йдемо до куди? До європейського майбутнього, правильно? В Європі дуже чудові дороги. Так повинно бути і в нас, правильно? А тут дорога міжнародного значення до кордонів веде. Ну, я надіюся, що зроблять і приїду осінь або наступного року, проїду по добрій, чудовій європейській дорозі. 10 травня в Віршаві відкрили новий сервісний центр ВС України. Для жителів кількох районів тут надаватимуть відповідні послуги. Я щиро хочу привітати жителів не тільки Іршавщини, Іршавського району, а й всіх прилеглих районів до Іршавщини з відкриттям такого потрібного сервісного центру. Адже це п'ятий за ліком центр, який відкритий в Закарпатській області, і це якраз є відтворенням тих реформ, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Ми бачимо великі, прозорі, просторі приміщення, доступність до сервісів, які надає даний сервісний центр, а саме це швидке оперативне отримання водійського посвідчення, перереєстрація номерних знаків на автомобілі, видача різних справок і довідок. І це, власне, і є прикладом того, які перетворення в нашій країні відбулися за останні роки. Територіальний сервісний центр 2146 під територіальність обслуговує Виноградівський, Береївський, Шаський район. Але до нас можуть звернути незалежно люди з інших областей чи районів, так як працює єдине вікно. Тобто, незалежно з якої області, людина може приїхати, реєструвати транспорт на сі, чи перереєструвати, чи отримати довідку про несудимість, чи отримати посвідчення водія. Незалежно звідки людина є, мається на увазі з території України. Щодо послуг, які надаватимуть, то їх тут цілий список. Сервісний центр надає послуги, реєстрація транспортних засобів, перереєстрація, заміна посвідчення водія. Видаємо міжнародні посвідчення водія, приймаємо довідки про відсутність судимості чи наявність. Я сам буду займатися реєстраційною діяльністю та перереєстрацією транспортних засобів, а також обмін посвідчення водія, це буде видача посвідчення водія вперше. Попередньо, як людина сюди звертається, їй друкують заяву, перед ще друкуванням заяви вона робить оплату у касі. Коли зроблена оплата, друкують заяву, перевіряють по базах, і тоді лише він вже десь сюди звертається до мене. Прямо тут на місці я його фотографую і печатаю посвідчення водія. В сервісному центрі кажуть, працюватимуть швидко та якісно і з відповідним рівнем обслуговування. Мукачеві протягом кількох років тому стартували роботи по кільком об'єктам, які обіцяли здати в експлуатацію минулого, позаминулого або ж цього року, різні плани, які час від часу переносяться. В той же час мова про десятки мільйонів коштів платників податків. Тож, коли мукачевці побачать результати своєї роботи та якість задаються цим питанням вже не раз, далі мої колеги. Мукачівці на цю будівлю вже навіть не звертають уваги. Скільки часу триває реконструкція, і сказати достеменно не можуть. Я знаю, що буде палац мистецтва і культури. А років десь, я знаю, 4-5 почали ремонтувати. Виходжу сюди податково та знаю, бачиш. Ой, дуже давно і дуже довго будують. Ну, я так думав, що це якийсь культурний заклад має бути. Щось таке, як клуб, чи щось таке. Більше, точніше не скажу. Ну, мені кажеться, ремонт вже робляться вдруге. Перший раз було зроблено, фасад відремонтували, тепер ще раз повторно вже роблять, не запускаючи, не знаю чому. А от депутат міської ради Олег Казибрід про цей проект знає чимало. І ще за минулої каденції попередні депутати і міський голова провернули таку, як би сказати, зділку, що вони продали будинок культури, який був в центрі міста.
І тоді при продажу міський голова озвучував, що дані кошти, за які продається палац культури, будинок культури в центрі міста, ці кошти будуть використані на реконструкцію, відновлення даної будівлі, який раніше був будинок офіцерів, і перейменували його в палац культури. І також була зазначена у договорі купівлі-продажі така умова, що поки не зробиться ремонт на даному об'єкті, то Мукачівці і Мукачево зможе безкоштовно використовувати будинок культури, який знаходиться в центрі, для власних потреб. Як бачимо, Мукачево його не використовує. Дані роботи вже біля 7 років проводяться. Вже не підрахувати, скільки загалом коштів пішло на даний об'єкт, не підрахувати, скільки вже підрядчиків починали робити, не завершили роботи, мінялися і знову приходили нові. Депутат каже, сьогодні ознайомитися з тим, хто виграв тендер на проект та скільки коштів планують на нього витратити, може кожен. Відповідну інформацію оприлюднено на сайті Прозоро. На сьогоднішній час ситуація така, що виконує роботи по даному об'єкту товариство «Укрпромбуд-Б». Укладений договір із Мукачівською міською радою на 44 мільйона гривень. І згідно даного договору роботи повинні бути завершені, об'єкт повинен бути зданий до 30 червня 2019 року. Знати, скільки виділяють бюджету на такі проекти, мукачівці мають повне право, каже фінансовий аналітик Іван Білащинець. Основному бюджет складається із внесків і платежів наших городян. Це кошти, доходи, податки з доходів фізичних осіб. В загальному бюджеті ці доходи складають біля 70%. Тобто городяни повинні знати, куди і яким чином використовується бюджет. Ще одна будівля із своєю не менш багатообіцяючою історією та, на жаль, малодіючою – будинок підкарпатських русинів в Мукачеві. Ну, як ми всі пам'ятаємо, в 2016 році була досить така резонансна подія, що керівництво міста вирішило фактично забрати дану будівлю від общества підкарпатських русинів, які нею користувалися, ну, біля 20 років. Тоді аргументація була така, що вони хочуть забрати цю будівлю, тому що общество підкарпатських русинів не має власних коштів, щоб здійснити там капітальний ремонт. Крім цього, вони аргументували тим, що даною будівлею зможуть користуватись інші громадські організації міста. В свою чергу, керівництво також пообіцяло завершити реставрацію в тому ж 2016 році, та роботи тривають вже третій рік. Останній термін здачі об'єкта в експлуатацію – 30 серпня 2019 року. На яких підставах продовжується термін, незрозуміло. На яких підставах збільшили фінансування на 2 мільйона гривень, які аргументації, я також не зрозумів, чому це було зроблено і чому не вистачило тих грошей, які були попередні. Суть в тому, що фірма, яка укладає договір оренди і подає тендерну пропозицію, вона відкрито бачить, що вона підписує. Вона бачить, яка сума, вона бачить, коли закінчується термін дії виконання угоди. Вона бачить, що грозить їй, якщо вона виконає умови договору. Фірма не виконала, і з боку керівництва міста не послідувало ніяких до фірми претензійних діянь, щоб або вклались термін, або чимось обґрунтовували, або, ну, тому що по договору, якщо дана фірма не виконує дані роботи в умовлений договором срок, тоді вона повинна заплатити компенсацію міській раді в розмірі подвійної відсоткової ставки НБУ від вартості цих робіт. Та, як каже депутат, жодних коштів від жодного підрядника, що прострочив терміни, до бюджету не надходило. Чоловік переконаний, грошей у бюджет міста отримало б достатньо, адже наразі недобудовані 4 великі об'єкти. Серед них є також і центр надання адміністративних послуг. Договір був укладений у 2017 році із товариством «Товшлях». Згідно тендеру, сума виконання робіт склала біля 33 мільйонів гривень. Термін виконання робіт даного об'єкту повинен був, ну, даний об'єкт повинен був бути виконаний до 31 грудня 2018 року. А це в минулому станція юних техніків. Його також підрядники не спромоглися завершити вчасно. Було укладено договір на реконструкцію цього об'єкта на 11 мільйонів гривень. Завершити роботи, згідно договору, повинні були 5 січня 2018 року. Після чого з бюджету додатково виділили ще 4 мільйони гривень та встановили новий термін здачі в експлуатацію – 30 грудня 2018 року. Зараз вже травень 2019-го і тільки тепер планують офіційне відкриття. Та, як виявилося, це
більше не станція юних техніків, а навчальний заклад. Ну, тобто ми бачимо, що практично всі об'єкти, такі великі, значущі для міста, виконуються із порушенням умов договорів, порушенням термінів цих договорів. Ну, якби це, знаєте, там було один випадок, то можна було б там якусь випадковість, то цей факт віднести там і навіть про це не згадувати. На моє запитання міському голові, чому таке відбувається, чому керівництво міста і ви особисто як міський голова не проводите ніяку роботу з цими підрядчиками ненадійними, тому що це кошти громади, за них потрібно відповідати. Що з ними? Міський голова у відповідь почав доводити аргументи, якісь причини, стаючи на бік цих підрядчиків. Він почав їх захищати, пояснюючи, що так не можна, що їх треба зрозуміти. Ну, я все розумію, але міський голова повинен захищати інтереси Мукачівців, інтереси нашого бюджету, інтереси нашої громади. Нічого з цими підрядчиками панікатися. Нормальний, як кажеться, у нас у Мукачеві газда, якщо до нього прийде робити майстер якусь роботу, і майстер або її погано виконає, або не в термін, ну, звичайно, що він його не розрахує і заставить переробити нормально. Якби це робили такі підрядчики, робили ці роботи у керівництва дома, то я думаю, що там би проблем не було ні з строками, ні з цінами і ні з якістю. Я боюся, що і на 19-й рік біля 100 мільйонів було передбачено на різні роду капітальні ремонти і реконструкції. Це і реконструкція Мукачівської, це поліклініки, яка входить в склад Мукачівської центральної лікарні. То понад 40 мільйонів. Це і загальноосвітня школа номер 16, де біля 40 мільйонів. Якщо і ці об'єкти будуть також з порушеннями виконуватися, то можна з впевненістю сказати, що наша влада не контролює хід виконання цих робіт, а тим паче не контролює ефективне використання наших бюджетних коштів. Іван Білащинець додає, такі дії тільки підбурюють громаду розібратися в питанні, чому ж усі великі проекти в місті ніколи не добудовують вчасно. А й надалі до цих питань мукачівці будуть ставитися більш прискіпливо. Я би хотів порекомендувати їм для того, щоб ефективно використовувати бюджетні кошти, раз не може контролювати ті відділи управління, які сьогодні в штаті міськвиконкому, то доречно би депутатам міської ради створити тимчасову комісію по контролю за використанням бюджетних коштів з залученням громадськості, залученням спеціалістів з громади міста, як фінансистів, так і юристів, так і будівельників. Я би думав, що це ефективний би спосіб так і для опозиції десь впливати на контроль за використанням бюджетних коштів, так як більшість міської ради в цьому не зацікавлена. Чому? Постає теж питання. Або ми працюємо для людей, або ми працюємо на свою кишеню. По цим всім прикладам я вважаю, що ми на сьогоднішній день працюємо на свою кишеню. Українські фермери можуть отримати по 500 тисяч гривень фінансової підтримки на поворотній основі за бюджетною програмою надання кредитів фермерським господарствам. Про це йдеться на офіційному вебсайті Укрдержфонду. До участі в конкурсі допускаються всі фермерські господарства, окрім тих, які мають заборгованість перед Укрдержфондом та його регіональними відділеннями, яких визнано банкрутами, щодо яких порушено справу про банкрутство та які перебувають у стадії ліквідації, також яких виявлені факти незаконного одержання та або нецільового використання бюджетних коштів. Тож закарпатські фермерам радимо ознайомитися з державними програмами, що допоможуть їм у роботі. І до інших подій. Пластик розкладається близько 450 років, поліетилен за одними даними до сотні років, за іншими навіть до півстоліття. І все це оточує нас повсюду. Вдома ми використовуємо пластик у побуті, ще викидаємо його повсюду. Так у нас і з'являються гори сміття. Люди знають про цю проблему, але продовжують засмічувати природу. Що починати? Що варто робити, аби не дати занапастити все навколишнє? Тетяна Синько розкаже більше. Ось така гора сміття буквально нависла над Тисою у Рахівському районі. Всі ці відходи не з'явилися тут за один день. Цілком імовірно, що люди довгий час свідомо скидали відходи просто у річку. Після зими область виглядає не надто ошатно. Сміття валяється повсюду, навіть на узбіччях та дорогах. І проблема зі сміттям стосується чи не кожного району. Зокрема, на Ужгородщині в Баранинській ОТГ люди також нерідко нехтують правилами благоустрою і викидають відходи будь-де. Одного з них вгледів і сам голова об'єднаної громади. Я, наприклад,
катаючись на велосипеді, також зустрів одного такого недоброзичливого чоловіка, підприємця із сусіднього села Кінчиш, де він так мало в грубій формі получив за те, що викидував сміття в себе же на території, яка, в принципі, і не входить до нашої об'єднаної громади, бо це не важливо. Екологи б'ють на сполох. Закарпаття буквально потопає у смітті. Ми, дорослі, не справилися з цим завданням, і сьогодні ми передаємо фактично забруднену природу, навколишнє середовище передаємо нашим діткам. Саме молодь потрібно привчати до збереження природи. А тому на базі школи у Великих Лазах на Ужгородщині відкрили першу в області лабораторію переробки пластику. Всього за місяць учні ОТГ із вчителями зібрали більше сотні мішків такого сміття. Дітки із першого класу до 11 клас збирали, приносили з дому різні шампуні, краски, фляжки, кришки, щоб захистити наше довкілля від забруднення. Завдяки спеціальному обладнанню, до прикладу, кришки із непотребу можуть перетворитися в корисні речі. Спочатку їх потрібно відсортувати за кольорами. Пластик є багаторазовим, тому потрібно раціонально до цього підготуватися. Посуд або якісь там дизайнерські може зробити з нього щось таке, аби прикрашало чи подвір'я, чи шкільні приміщення. А далі відправляємо їх на подрібнення. Вже після цього починається творчий процес. У нагоді є три спеціальні прилади – термопрес, інжектор та екструдер. Саме на останній ставимо вже подрібнені кришки, чекаємо відповідної температури і починаємо виготовляти мельницю. Якщо ми намотаємо на форму тарілки, то буде тарілка-ваза. Якщо ми намотаємо на конус якийсь, то буде плафон для світильника. Якщо намотаємо на стержень ручки обережно, то буде ручка. Трубочку для шейкерів ми робимо. Більше того, школа зможе приймати пластик з інших регіонів області, адже з нього можна зробити не тільки прикраси чи посуд. Плануємо продовжити з вересня місяця активно займатися збором пластику, пропагувати в області цю роботу, удосконалити прес і зробити такі дощечки, і зробити лавочки по нашому парку. Це раз. По-друге, ми маємо 9 сіл в ОТГ і маємо такі гарні території, де би могли ми оснастити лавочками, стульчиками, столиками. Надіємося, що мешканці наших сіл, нашої громади будуть активно боротися з забрудненням саме такими відходами побутовими. Але основна мета створення такої лабораторії – навчити людей сортувати сміття. Ми всі знаємо, що зараз в океані, в Світовому океані вже сміттєва пляма розміром, уявіть собі, 22 території України. Це розмір цієї сміттєвої плями. Це величезно. Кожен рік попадає 10 мільйонів тонн пластику у море. З екологами співпрацюють і масштабні виробники безалкогольних напоїв, які фактично одні з найбільших виробників і пластику. Поки що відмовитися від нього не готові, але пропонують альтернативу. Всю упаковку, яку ми виробляємо, ми хочемо її переробляти. А от чи готові самі ж громадяни сортувати сміття? Ні. Кажуть, потрібно більше інформації, роботи органів місцевого самоврядування та центральної влади. На жаль, ні. Мені здається, це все починається з чистого людського бажання. Було б більше таких, які мають бажання, мені здається, було б і у влади більше бажання знову ж таки щось запропонувати. А що далі робити, якщо посортувати? Що далі робити з цим сміттям? У нас немає сміттєприробних заводів, немає ліній. Держава це не забезпечила, бізнес це не може виконати. Тобто це глобальна проблема в Україні. І не займаються ні центральні органи влади, ні органи місцевого самоврядування. Але в Україні хитка і законодавча норма, яка б регулювала покарання за несанкціоноване викидання сміття. Притягнути до відповідальності практично неможливо, потрібні суттєві докази. Та й те, штраф у 1360 гривень, а підприємствам – 1700. А доказовою базою буде кіно, фото, відеозапис, зйомка. Можна притягнути, коли особа викинула поза, перш за все –
місцем, яке має паспорт, яке за це рішення міської ради, яке є спеціально огорожено металевою плівкою, яке має зверху водонепроникний дах, який розміщений не менше ніж 20 метрів від будь-яких підприємств основ організації земельних ділянок. Зрештою, варто пам'ятати, чисто там, де не смітять. Проблема сміття стосується кожного окремого громадянина. Яку природу залишимо після себе, такі і будуть наслідки для наших дітей. Ну а погода останнім часом все частіше пов'язує з діяльністю людини. Принаймні, вчені не втомлюються заявляти про те, що руйнівна діяльність нас з вами загрожує всьому живому. Цього тижня Закарпаття на один день повернулося в зиму, Рахів буквально засипало снігом. Очевидці активно ділилися світлинами у соціальних мережах. Тоді за добу в області випало від 2 до 10 мм опадів, а в східних районах від 15 до 24 мм. На Драгобраті сніговий покрив збільшився на 13 см. Якої чекати погоди надалі та як це впливає на наші щоденні справи та зрештою і на господарство, дивіться далі. Зима посеред весни, на початку травня Рахівщину буквально замило снігом. І у нас така весна з білою шубкою Рахів. На різку зміну погоди встигли відреагувати користувачі соціальних мереж. Одні дивуються, інші жартують. 7 травня смородина в снігу – неймовірно, але факт. Ішов травень, почали палити дрова, заготовлені на наступну зиму. Але це не псує враження від казки під назвою «Закарпаття». Клас, на лижі. За словами синоптиків, причиною такої погоди стало утворення активного циклону на півдні Румунії, який, рухаючись на північ, тільки посилювався. Вночі 8 та 9 травня ще заморозки в гірській місцевості, що можуть бути критичними для плодових культур, які перебувають у фазі цвітіння. Більше того, через морози частина культур померзла ще всередині квітня. Найбільше постраждала Ужгородщина, дісталося і Берегівщині. Ну, замерзли сади у нас персикові і абрикосові, трошки підхватило яблучні сади, щоб зберегти, запускали дим і машинки включали, але допомагає тільки при мінус, не більше мінус 2, а було мінус 3, мінус 4, мінус 5. За словами Юрія Ласьо, суми збитків рахують сотнями тисяч. Загалом, за попередніми підрахунками, йдеться про 5-6 мільйонів. Але сподіватися на відшкодування марно, та й страхування навряд чи допоможе. Ми вже цю технологію проходили, ми писали акти, але Київ нас не реагує ніяк. Там суми великі, ну, господарство мені показує, до більше 500-600 тисяч. Ви розумієте, що суми великі. Люди не хочуть страхувати, бо результат судебний. 3 роки людина судилася, щоб відшкодувати. Ну, кому це треба? На вартість продуктів така ситуація не вплине, адже зараз в районі, де найбільше лютувала негода, негативних наслідків на врожай не очікують. Для області найбільшим головним болем залишаються дамби. Торік на берегоукріплення держбюджет передбачив 25 мільйонів гривень, але надійшло тільки 18. Обласна адміністрація тоді подала до суду на Мінфін, але марно. За наявні гроші вдалося зробити тільки основні роботи у Вільхівці. Підтоплені були будинки через те, що через брак грошей не можна було провести нормальну дамбу. Там є і інші нюанси, в тому числі те, що сільська рада виділяла земельні ділянки під забудову в тих місцях, де не бажано будувати, плюс теплиці, які люди дуже з неохотою забирали геть для того, щоб туди пройшла важка техніка. Але об'єкт дуже серйозний, тому там передбачено продовжити роботи і цього року, а завершити їх тільки в 20-му. Саме це село Іршавського району на початку 2017 року найбільше постраждало від паводку. Тоді вода затопила сільські угіддя та будинки людей. Ходити вулицями було неможливо. Люди до свого помешкання підпливали на човнах і зі сльозами дивилися на масштаби руйнацій. Хапали, тут вже це все, вже тут сичала вода. І ми розбудили дитину сонну, і він це дуже напутив. Дуже сичала, спуцьовалася і все, то й вже оцінь фонтаном біла вода із долі. Нас вже не раз було, бо сякого ще не було. На цей рік Закарпаттю на берегоукріплення передбачили 20 мільйонів гривень при річній потребі у 180-200 мільйонів. Окрім Іршавщини, роботи плануються на Тячівщині та Берегівщині. Як буде далі? Ну, живемо так, від паводка до паводка, і тільки сподіваємося, що і наступна, що і ця весна, і наступна осінь будуть без катастрофічних підйомів води.
Тим часом синоптики обіцяють підвищення температури на 7-10 градусів вже від сьогодні, 12 травня. Всередині тижня можливі короткочасні дощі. І хоч невеликий сніг посеред травня розтанув буквально за лічні години, на жаль, наявні проблеми так швидко не зникають. На цьому тижні з візитом на Закарпатті побував папський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджероті, який взяв участь у дієцезіальній зустрічі молоді Римсько-католицької церкви. На зустрічі молоді йшлося про святість та важливість родини і подружжя. Архієпископ Гуджероті пояснив, наскільки велика роль родини в суспільстві, особливо в наш час, коли роль сім'ї нівелюється різними чинниками. Родина – це і є суспільство. Головне для розвитку суспільства – це жити у родині. За все, що не є в родині, треба платити в той чи інший спосіб. Але за все платиться у житті. Якби батьки могли в якийсь момент подивитися на речі очима дітей, то, можливо, вони виглядали б інакше. Ідеальні ж стосунки – це такі, розвиток яких не зупиняється ніколи. Люди зростають, слухаючи один одного і розмовляючи один з одним. Адже це одна з основних проблем, особливо в державах, де довгий час панувала диктатура і тоталітаризм, де людям досить важко було довіряти один одному. Та щоб це подолати, потрібен час. Ідеальні стосунки, розвиток яких не зупиняється і які є завжди початківцями. Зустріч молоді зібрала кілька сотень учасників з різних районів Закарпаття. Під час зустрічі молодь спілкувалася, ділилася досвідом, долучалася до настанов. І на сам кінець відбулася урочиста меса, під час якої ще раз підкреслили важливість родини, сім'ї та любові у житті кожної родини. Купив нас за твою любов, що показав на Христі. На завершення архієпископ подякував закарпатській молоді за те, що вона така, якою він її побачив, та пообіцяв передати папі Франциску запрошення до нашого краю. А якщо говорити про важливість сім'ї, то чимало вихованців Вільшанського інтернату не знайомі з тим, що таке родина. Тут виховуються діти й молодь, яким вкрай важлива як моральна, так і матеріальна підтримка. Каріна Риган більше про життя в цьому інтернаті. Вільшанський будинок-інтернат функціонує ще з 1961 року. Наразі тут проживає 178 вихованців, з них 45 дітей і 33 вихованці, яким за 18 років, тобто молодіжне відділення. Дітки-вихованці з важкими вадами – це є третій, четвертий профіль. Важка і глибока розумова відсталість і супутні фізичні вади. На сьогоднішній день із 178 вихованців в цілому наших, 10 мають батьків. Із них 8 діток. Тобто 8 діток і 2 у молодіжному відділенні. Всього-навсього лише 3 вихованців періодично батьки беруть на канікули додому. Інші всі статусні, позбавлені батьківського піклування або взагалі невідомі. Та тут вихованці живуть добре, мають постійну зайнятість улюбленою справою і найголовніше – знаходять друзів та оточені турботою. Школа, малюємо, ткаємо, свічки заливаємо, співаємо, у нас тут співосуд. У закладі є багато творчих майстерень. Цього року навіть відкрили майстерню кераміки. Майстерень у нас є багато, ми їх постійно вдосконалюємо. Зараз, що саме цікаве, майстерня для діток, це в першу чергу іде свічкова, майстерня по виготовленню карток, бісер, кераміка, фільцювання. Ну і художня самодіяльність. Також цікавою є майстерня, в якій вихованці створюють свічки. Перші діти беруть ті свічечки і починають так відчинювати. І потім ми розтопляємо цей воск і робимо з них свічки. Є в нас такий воск ще, як парафін. І з того парафіна вже то чистий получається, чисті білі свічки. Потім додаємо різні краски, різні аромати. І дітки дуже люблять це робити. Вони з заохоченням йдуть сюди. 2 рази на рік у заклад приїжджають фахівці із Швейцарії, які працюють із дітьми за власними методиками. Цього року вони привезли обладнання для оновленої ткацької майстерні. Я допомагаю облаштовувати ткацьку майстерню і підготовлювати для роботи ткацькі станки, щоб вихованці закладу могли за ними працювати. Зараз ми натягуємо основу для ткацтва, і я, відповідно, показую і допомагаю навчитися вихователям, як правильно спланувати роботу і користуватися станком. Робота в цій майстерні і саме робота над ткацьким станком дає дітям своєрідну опору в тому, що вони роблять. І коли вони виконують ритмічну роботу, вона має заспокійливий вплив. Щоб вихователі у інтернаті могли навчати діток у цій майстерні, вони проходять спеціальне навчання під наглядом фахівця. З метою навчити персонал дитячого будинку працювати з глиною, працювати з обладнанням новим, яке тут дуже якісне і нове, сучасне. Діткам потрібно працювати з глиною і не тільки
з метою попрацювати, але і бачити результати, бачити, як це може розвиватися і як це може набувати якоїсь нової мети і сили, і краси. Кожен процес має дуже ретельний і має мати от спокійний стан людини, коли вона працює. І дуже дітки зосереджуються, хоча в них у всіх є проблемки з зосередженням, і вони дуже чудово, проходячи деякі етапи, починають зосереджуватися і навіть мовчати, і спокійно себе почувати біля глини і біля творчого процесу. Якщо вже говорити про проблеми, то найбільше – це нестача працівників у закладі. Замало. Якщо зараз брати по нормативу, то на одного групи мають у нас бути 6-8 чоловік, ми маємо групу 20 чоловік. Якщо на педагогічного працівника група навчально-виховна має бути 6-8 максимум, то у нас в цілому 11, то ми маємо 16-18 чоловік. Однак тут є друга проблема. Ми не маємо вільних штатних одиниць, навіть якщо б вони і були. Ми маємо велику плінність кадрів. Вже 4 роки поспіль Вільшанський будинок-інтернат бере участь у благодійному аукціоні, під час якого гості заходу мають змогу придбати художні вироби, виготовлені власноруч вихованцями цього закладу. Виручені кошти постійно витрачають на потреби закладу. Кошти, які отримають з аукціону цього року, планують витратити на впровадження підтриманого проживання. У мене виникла ідея, по крайній мірі, аби розпочати будівництво одного маленького будиночка на 6-8 осіб, для підтриманого проживання, де вони будуть мати власну кімнатку, власну кухню, власний санвузол, тобто жити відокремлено, або дивлячись більш глобально, це за дані кошти розробити проєктно-кошторисну документацію для малогрупових будинків. Як зараз пішла тенденція, по крайній мірі, розробити проєктно-кошторисну документацію. Яка вартість її буде? Ну, я думаю, що буде десь більше 200 тисяч. Цього року буде представлено понад 20 виробів, які виставлять на аукціон. Свої вироби представить і Едіта – дівчина, яка понад усе любить вишивати з бісеру. Мені привозять картинки, я з бісера вишиваю, та я дуже люблю. Та й з каньви люблю шити на нитках. Теж цінна робота, файна. Ну, а ще маленька, та вишиваю теж день, а ще маленька, 2 тижні, коли я. Бо є в мене маленька перерва. А коли дуже велика картина, та я її дуже довго шию. Золтан також щороку виставляє свої вироби на аукціон. Цей юнак виготовляє сумки, капці, одяг та різні сувеніри із вовни. Робота клопітка та потребує зосередженості та часу. Ну, вони зараз фільчують. Лася там вода йде, далі йде моло, далі марлю се зацінює, далі намочується, далі другий бук зацінюється, далі закладується вовна, далі насухо збивати його, далі на форму, далі. Далі уксус вода, пів літр води, далі воно все робить до форми, далі сохнути на сонці. Бал, кульмінацією якого стане благодійний аукціон, під час якого всі охочі матимуть змогу придбати вироби талановитих вихованців Вільшанського будинку-інтернату, відбудеться 31 травня в атріумі будівлі Закарпатської облдержадміністрації. День матері вся Україна відзначає в 2 неділю травня. Цього року свято припадає на 12 число. Це привід привітати та сказати своїм найріднішим про свою любов, вдячність та про те, чого вони варті для своїх дітей. Ірина Ковальчук про те, за що ми маємо дякувати найдорожчим, які дали нам життя. День матері в Україні відзначають у 2 неділю травня вже 20-й рік поспіль, згідно з наказом президента України від 10 травня 1999 року. Цьогоріч це припадає на 12 травня. Проте історія цього свята сягає 20-го століття початку. У 1908 році американка Анна Джервіс з Філадельфії ініціювала вшановувати матерів на знак пам'яті про свою неньку, яка передчасно пішла з життя. Після довгих років перемовин, листування з чиновниками у 1910 році штат Вірджинія першим офіційно визнав День матері. Згодом свято перейняли й інші штати, а поступово й інші країни. Цю традицію почали практикувати після Першої світової війни у Швеції, Норвегії, Чехословаччині та й інших. Зараз це ще один привід для всіх, у тому числі й закарпатців, приділити увагу своїм мамам. Ну, мама – це найважливіша людина у житті кожної людини, я думаю. Про це свято мені відомо давно, тому що ми його завжди відзначаємо і намагаємося з сестрою завжди підготуватися завчасно
і переживаємо, чи сподобається мамі наш подарунок. А це буде сюрприз. Ну, це, звісно, квіти. Як для кожної жінки це приємно. Для кожного це щось особисте. Мама. Найрідніше, що в мене є, мама. Ну, тепер вже у нас є нова мама. Все, я не знаю, що вам доповнити. Це, перш за все, та людина, ну, яка дала життя, ну, найрідніша людина, ну, яка все завжди підтримає, допоможе. Квіти подарує, ну, таке шампанське, можливо, ну, коробку конфет. Для жінки це щастя, радість дитини, ці ручки, які обіймають твою шию. Ну, це найбільше для жінки щастя. Не можу більше нічого сказати, тому що жінкою бути – це не передати словами. Як будете маму сьогодні вітати? Квітами, в першу чергу, і теплими словами. Я би сказала, що вона для мене означає найбільше, що є на світі – це тепло, це є любов мами, яка є непередаваємо відчуттями. Тобто це треба, ну, ти відчуваєш, коли мама біля тебе, і це саме головне. На жаль, не всі люди можуть привітати своїх матусь, проте цінують їх не менше. До мами моєї вже немає багато років. Мама, звісно, це головне в житті. Саме головне і захист, і любов, і все від мами. І характер формується від мами. Для мене вона все. Життя. От вона для мене що означає. Все це хороша затея. Так що пусть матеря зустрічає його з усією радістю, спокійствием. І з окончанням війни. Везде, во всьому полушарії. А то ж більше розвоювалися. Це нове свято від недавно. От воно, ну, вшанування наших мам, бабусь і майбутніх мамочок всіх. На жаль, вже моєї мами немає в живих. Ну, але в мене дочка, вона теж мамочка, в мене внучечка така, 2,5 рочки. І в сімейному колі будемо відзначати і вітати. Давнє свято. Я святкую десь з дитинства. Маємо святкувати. Мама – це все. Це перше, що произносить малюк. Найщиріші слова про своїх матусь звучать із вуст дітей. Це мені найдорожче, тому що вона мене, про мене піклувалася, виростила мене. Дуже її люблю, гарно би її пісню заспівав. Я дуже люблю свою маму, вона для мене щастя, вона мені дала своє життя. Вона, напевно, якщо вона дасть всі гроші тільки, щоб я їх вийшла, якщо буде якась біда. Кормить мене, одівають, пілкується про мене, школу вчиться зі мною, і все-все допомагає, їсти дає. Мамо рідна моя, люблю, поважаю, подякував би за все. Сімейне свято, і тому треба в кругу сім'ї відзначати це свято. І, можливо, там подарунок мамі якийсь подарувати. Мама подарувала життя, мама завжди допоможе. Мама – найкращий друг. Планую своїй мамі зробити якийсь приємний подарунок. Можливо, подарую квіти. Це найближчий для мене чоловік. Єдина опора, так би мовити. Ну, я їй можу найбільше довіряти. Кожна родина по-своєму відзначатиме День матері, проте однозначно, без щирих вітань у кожній закарпатській родині це свято не обійдеться. Завжди вітаю свою маму, дізналась, це в нас ще зі школи сталося. Моя мама живе, на жаль, далеко від мене, але типу, ну, в мене тільки по телефону це виходить. Найголовніше – це, звичайно, здоров'я, багато років життя, здійснення мрій і хороших дітей. Звісно, що це здоров'я, тому що поки мама є на цьому світі, ми всі є багатими. І ми дуже цінуємо це, і потрібно зберігати здоров'я, потрібно берегти свою маму кожній людині, тому що це наш найбільший скарб. Здоров'я, щастя, терпіння більше. Здоров'я, благополуччя, сімейного миру, головне, щоб
на кінець у нас був мир і спокій в Україні. І достатку, звичайно. Благополуччя, здоров'я і всіх благ. Пусть процвітають і плодяться. Побажали би спокійного життя, без воєн, без нервозності, без бійок, без стрільби і доброго. Лише доброти, любові і доброти. І подякувати за все, що вона для мене зробила, за те, що вона піклується про мене, допомагає мені у всьому і, мабуть, хотів би вибачитися, що я, можливо, не виправдав всіх її надій, яких є, але я стараюся бути хорошим сином для неї. Скажу їй, що люблю її. Я, звичайно, говорю їй це кожного дня. Я вважаю, що кожна людина має робити, але ну, це таке свято, що тоді потрібно, ну, на мою думку, показувати свою любов. Щоб вона була здорова, щаслива, щоб в неї було часу на себе. Щоб ти завжди була радісна, щоб у тебе все було добре. Мамо, я тебе люблю. Тож бережіть і цінуйте своїх рідних. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, все буде добре.